Зміни і ще раз зміни – це те, що найбільше непокоїть підприємців протягом останніх декількох років. Справа в тому, що приймаються постійно нові закони, які підприємці, в принципі, не встигають відслідкувати. І от станом на зараз є інформація про те, що Кабінет міністрів України затвердив новий закон, згідно якого звітність буде здаватися щомісяця. Наскільки це правда, розповідаю у цьому ролику. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 29 вересня справді Кабінет міністрів затвердив законопроект, згідно якого об'єднану звітність треба буде здавати щомісяця. Оригінал тексту законопроекту, як завжди, залишу в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли ознайомитися із першоджерелом. Коли ми чуємо про те, що є закон про об'єднану звітність, у вас і в мене, в принципі, теж виникає дві прості асоціації. У 2021 році об'єднали два звіти. По-перше, це об'єднаний звіт по єдиному податку та по ЄСВ для ФОПа, який він здає за самого себе, а також об'єднаний звіт по податку на дохід, по військовому зборі та по ЄСВ, які ФОПи здають за своїх працівників та своїх контрагентів. Вже якраз на цьому етапі виникає просте елементарне питання. Чи не торкнеться реформа об'єднаної звітності тих звітів, які ФОПи подають самі за себе, оскільки він у них теж об'єднаний, і чи не доведеться часом ФОПу здавати об'єднаний звіт за самого себе теж щомісяця? Насправді, хочу вас зразу заспокоїти і не наводити жодної паніки. Цей звіт, що хочуть змінити, це тільки звітність за найманих працівників та контрагентів. Об'єднаний звіт ФОПів, які вони подають самі за себе, абсолютно ніяк не міняється. У 2021 році почали здавати новий об'єднаний звіт за найманих працівників та контрагентів всі роботодавці. Це як ФОПи, так і юридичні особи. Раніше цей звіт здавався щомісяця, тобто 12 разів в рік, а вже з 2021 року його почали здавати поквартально, тобто 4 рази в рік. І це певним чином було певне спрощення. Тобто потрібно було заповнювати менше звітів, хоча по факту ми отримали один великий звіт, який містив все одно нарахування за кожен місяць. Тобто при об'єднанні звітів для найманих працівників та для контрагентів дійсно змістився строк його подачі з місячного на квартальний. А от коли об'єднали звіти ФОПів по єдиному податку та по ЄСВ, які вони подають самі за себе, строки подачі цього звіту не змінилися. Друга група і далі подають раз в рік, третя група подає щокварталу, і тільки коли в кінці буде подавати річний звіт, то долучить додаток по ЄСВ. До речі, користуючись можливістю, хочу вам нагадати, що на момент зйомки цього відео почався жовтень місяць, завершився третій квартал 2021 року, почався четвертий квартал, а це означає, що за третій квартал треба буде відзвітувати. По-перше, треба подати звіти за найману працю та своїх контрагентів, по-друге, звіти по єдиному податку подають ФОПи на третій групі, всі інструкції є в нас на сайті, в магазині документів. Так само, користуючись нагодою, хочу анонсувати, що вже з дня на день виходить наш посібник для інтернет-магазинів, де ми опишемо повністю всі юридичні нюанси. Каса, РРО, податки, дропшипінг, як зекономити на податках, як наймати працівників, які документи потрібно на товар і тому подібні речі. Ми хочемо, щоб цей посібник став настільним посібником для бухгалтерів, які ведуть інтернет-магазини, а також для власників інтернет-магазинів. Він вже вийде з дня на день, очікуйте в перших числах жовтня. Коли змінили строки подачі звітності по ПДФО, ЄСВ і військовому зборі і зробили це один об'єднаний звіт, раніше ЄСВ подавався раз в місяць, тепер ЄСВ і військовий збір і ПДФО подається раз в квартал, і разом з цим змінилися і по факту поведінкові фактори підприємців. Замість того, так як це пише в законі, платити щомісяця податки, підприємці думають, ну, раз звіт подається щоквартально, то й податки будемо платити щоквартально. І це, власне, замітив Кабінет міністрів, але він замітив не тільки це. По факту, для тих людей, які подавалися на якісь соціальні виплати, декретні допомоги, пенсії, за них теж звіти почали подавати поквартально, і для них це було досить незручно, оскільки за декілька місяців губилася інформація. Це можна було вирішити шляхом подачі довідкового звіту, але будемо відверті, він досить погано спочатку працював, потім спеціально подавати довідковий звіт ніхто окремо не хотів, тому це перетворилося в проблему, яку теж замітив Кабінет міністрів. Скоріше за все, в очах Кабінету міністрів
оця затримка по сплаті податків за працівників, яка змістилася з місячної сплати на квартальну, чисто поведінково, стала досить суттєвою такою неприємністю, і вони вирішили розробити новий законопроект, який якраз і змінить строк подачі об'єднаної звітності по контрагентах та найманій праці знову з кварталу на місяць, так як це було до 2021 року. Ці зміни, якщо дійсно їх прийме Верховна Рада, то мають вступити в силу з 2022 року, хоча треба буде слідкувати за долею цього закону. Знову ж таки, ті звіти, що ФОПи подавали самі за себе по єдиному податку, по ЄСВ, вони й надалі залишаються квартальними чи річними, в залежності від вашої групи. Вони не стають щомісячними. Також хочу внести певне уточнення щодо звіту, який називався раніше 1DF, а тепер він називається 4DF. Справа в тому, що раніше стабільно, щоквартально, якщо у вас є, наприклад, працівники по ЦПХ або контрагенти ФОПи, яким ви оплачуєте за постачання товару, або просто фізичні особи, яким ви, наприклад, платите за оренду, ви, як підприємці, це відображали в звіті 1DF, який по-новому називається 4DF. Якщо ця реформа пройде, то виплати оцим контрагентам вашим доведеться відображати на щомісячній основі. І це, до речі, додавить трішки роботи. Сподіваюсь, цей ролик вам був корисний та актуальний, і ви змогли розібратися із тими змінами, які можуть бути із об'єднаною звітністю. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали. В телеграм-каналі я постійно публікую багато практичних порад та ділюся своєю практикою. І обов'язково слідкуйте за новими роликами. Попереду ще багато цікавого, тому побачимося в наступному відео. We'll be right back.